Вчорашнє вечірнє засідання Довгинцівського тервиборчкому щодо можливості проведення повторного підрахунку голосів на двох виборчих дільницях перервалося незадовго до опівночі. Під час зачитування постанови комісії про залишення скарги без задоволення в приміщенні з'явилася делегація. В числі гостей був народний депутат України Павло Костенко, член міської виборчої комісії Олександр Буян, кандидат на посаду мера Юрій Милобох, громадські активісти. Вони заявили про неправомірність зібрання. Свою точку зору аргументували припиненням повноважень Довгинцівського тервиборчкому. Казали про те, що ми вже не існуємо. Буян приніс нам постанову, яка не мала ні номера, ні печатки. Але ж, якщо вони також зібрали свою міську виборчу комісію і припинили наше повноваження, ми все одно маємо право діяти, поки нова територіальна виборча комісія не буде створена. О нашій нелегітимності я нічого не можу сказати, тому що нелегітимність – це проявилась з їх слов, коли вони примчались на рядове засідання нашої комісії з тим листком бумаги, который был без регистрационного номера, без печати. Поэтому это для, я сказала, такого уровня, как наша территориальная районная комиссия, не документ. Члены комиссии кажут, розмова велась у неприпустимому тоні. Я сколько работаю тоже на выборах, уже давненько. Вот, я, конечно, такого никогда не встречала. Для меня это был шок, честно вам говорю. Вот, потому как я привыкла к культуре поведения, есть какой-то этикет поведения. Ну, то есть люди должны как-то все-таки с каким-то уважением относиться друг к другу. Інша точка зору в Юрія Милобога. Ніякої на підвищених тінах не було. Тут вчора я став свідком, випадковим свідком кримінального злочину. Стосовно цього була подана заява в правоохоронні органи. Я, наскільки розумію, тут було незаконне зібрання, яке називалося засідання територіальної районної виборчої комісії на той момент, яка була розпущена Криворізькою міською виборчою комісією. Тож правих і винуватих мають визначити компетентні органи.